Усім привіт! Це «Погода» на 9 каналі. З вами Юлія Красовська. До світанку та ввечері середи Дніпро опиниться серед замерзаючого туману і під легким снігом. Видимість на вулицях у цей час до 1 кілометра. Уранці передбачається короткотривале прояснення. Протягом доби у місті можна чекати на -3.0 за Цельсієм та на вітер силою 11 метрів на секунду. Значення атмосферного тиску 28 грудня не покинуть нормальних меж. Тим часом гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Марганець та Нікополь на півдній області туману чи опадів не матимуть, а лише похмуре небо протягом дня, яке вранці ненадовго проясниться. На термометрах тут щонайменше 2 градуси морозу, щонайбільше 0,1 тепла відповідно. Південно-західні та західні вітрові пориви набудуть 9 метрів на секунду. У Кривому Розі потужність така ж, а от на Жовті води чекатимуть цілих 10 одиниць швидкості. Температури тут наступні. На світанку -3 за Цельсієм. По обіді 1,2 градуси вище нуля. 28 грудня – це найбільш сонячні регіони. А найпохмурішими містами можна сміливо вважати Кам'янське, Новомосковськ і Павлоград. Якщо на перший з них туманна завіса спуститься лише надвечір, то решта опиниться серед пари вже із ранковою зорею. Початок та завершення середи в останніх 2 містах супроводжуватиме сніг, а подекуди і дощ. Вітер тут 10-11 метрів на секунду, а стовпчики термометрів коливатимуться між нижньою межею у 3 чи 2 градуси морозу та верхньою особливою для кожного міста. Плюс 1, 0 та -1 очікується на просторах півночі у полудень. В мене все на сьогодні. Бажаю вам святкового натхнення напередодні свят. До зустрічі, друзі, рівно за добу на 9 каналі.